Доброго дня! Я працівник психологічної служби Долинської ОТГ. Хочу з вами поділитися, як правильно боротися зі стресом. Намагайтеся залишатися якомога позитивніше. Діти сприймають те, що відбувається, виходячи з вашої поведінки. Вам необхідно залишатися завжди спокійними та сильними. Обнімайте своїх дітей. Тактильний контакт дуже необхідний для них, якщо вони цього хочуть. Завжди пам'ятайте, що вони потребують вашої підтримки, вашої допомоги. І тільки ви, рідні батьки, можете їм в цьому допомогти. Тільки обійми, тільки хороші слова. Уникайте відкритих конфліктів з родичами та друзями. Тому що те, що відбувається вдома, відбувається в серцях наших дітей. Приймайте те, що відчуває дитина. Ваша дитина, які б емоції не показувала, ви мусите їх сприймати такими, як вони є. Закликаю вас, не заохочуйте у своїх дітях почуття гніву або помсти. Це тільки посилить тривожність вашої дитини. Ось декілька способів для зняття стресу. Дихальні вправи – це глибокий вдих та видих. Вдих та видих. Щоб було цікавіше вашим дітям, ви можете застосувати свічку. Запаліть свічку, нехай вона задуває. І так декілька разів, кожного разу віддаляючи свічку від дитини, щоб вдих та видих був якомога сильніший. Малюйте. Малюйте разом. Арт-терапія завжди допомагає. Малювання не тільки допомагає відволікатися від джерела стресу, але й розвиває стресостійкість. Ліпіть із пластиліну. Під час ліплення ділянка мозку, яка відповідає за стрес і стресові реакції, стає неактивною, оскільки імпульс активізують інші ділянки мозку. Пишіть. У старших дітей опис своїх почуттів на папері сприятливо позначається на настрої. Переконайте дитину, що те, що вона написала, ніхто не прочитає. Слухайте музику, покричіть, якщо потрібно, разом з дітьми. Приготуйте смачну їжу. І пам'ятайте, що ви батьки, ви сила і ви підтримка наших дітей. Завжди будьте позитивними, в хорошому настрої, тому що мікроклімат у ваших сімей – це в душі у ваших дітей. Ми разом з вами, ми психологічна служба, завжди на допомогу прийдемо в будь-який момент.